Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Інформаційний випуск новин. В студії працює Владислава Стецюк. Про останні події та цікаві факти Рівної області очима наших журналістів ми розповімо вже за мить. Подальшу співпрацю митниці та бізнесу обговорили під час форуму підприємці області, представники фіскальної служби та обласної влади. За їхніми словами, ситуація на Рівненській митниці сьогодні покращилась, адже раніше вони їхали на Волинь, бо там не вимагали хабарів. Нині ж знову повертаються на Рівненщину. З якими ще проблемами стикаються підприємці на митниці, дивіться далі у нашому сюжеті. У Рівному пройшов форум сприяння митній справі, хоча захід розпочався з запізненням на годину, адже чи не основна ключова особа, заступник голови Державної фіскальної служби Костянтин Лікарчук, потрапив в автопригоду. На початку перший заступник голови Рівненської ОДА Юрій Приварський розповів столичним гостям про збільшення надходжень до держбюджету від місцевої митниці. Згідно з даними Держказначейства, 76% надходжень до державного бюджету надають саме податкові збори. В порівнянні з минулим роком загальна сума податків і зборів, що адмініструється митними органами, зросла майже вдвічі. Також, що приємно відмітити, що за останній рік до адміністрації не поступало звернень щодо неналежної роботи рівненської митниці. Збільшити офіційний дохід рівненської митниці вдалося в тому числі і за рахунок їхньої вдалої боротьби з контрабандою. Ефект від цього всієї роботи правоохоронної. Тут ефект є забезпечення бюджету державних коштів. От якщо в 2014 році ви бачите, що було 400 тисяч, то вже в 2015 році зараз у нас є 16,8 мільйонів. Втім, заступник голови Державної фіскальної служби Костянтин Лікарчук розчарував присутніх своєю заявою. Мовляв, це ненормальне явище, що державний бюджет майже наполовину поповнює митниця. На його думку, потрібно заробляти не на імпорті-експорті, а на внутрішніх податках. Насправді, концептуально нам необхідно переходити від стягнення податків на кордоні до стягнення податків всередині країни. Нам необхідно... От проблема в чому? Ми не вміємо стягувати, чи не хочемо, чи якісь ще є причини. Ми не можемо, не хочемо це робити всередині країни. І тому ми вибираємо такий самий легкий шлях – це стягувати всі податки на кордоні. Костянтин Лікарчук вважає, що порядок на українських митницях буде тільки тоді, коли вони будуть функціонувати незалежно від Державної фіскальної служби і більше сприятимуть міжнародному співробітництву. Вікторія Бондар, Віталій Гудилко, випуск новин. Безхатченки переселяються. Впродовж року в Рівненському обласному центрі з надання соціальних послуг планують переїхати в нове приміщення, що знаходиться на вулиці Жоліо-Кюрі. У новому центрі можна буде приймати більше людей, яким необхідна допомога. Подробиці дивіться далі у нашому сюжеті. До 50 спальних місць планують розширити Рівненський обласний центр з надання соціальних послуг. Приймати майже вдвічі більше людей, аніж зараз, тут зможуть з наступного року, коли переїдуть в нове приміщення. Зараз для цього готують всі необхідні документи. Завдяки співпраці з обласною радою нам були виділені кошти в червні. 60 тисяч гривень на виготовлення проєктно-кошторисної документації щодо реконструкції складу, який знаходиться по вулиці Жюлі-Кюрі. Там у нас є своє складське приміщення, є своя власна територія. На сьогоднішній час проєкт виготовлений, він є, проходить експертизи, висновки, експертні заключення. І я так думаю, що там проєктна розрахункова вартість на сьогоднішній день становить 2 900 000. Таку чималу суму потрібно для реконструкції нового приміщення, тому зараз директор закладу активно шукає спонсорів. За його словами, в оновлену будівлю вони планують переїхати до кінця 2016 року. А поки ж у комунальному закладі готуються до осінньо-зимового періоду. Зараз ми за власні кошти, спонсорські, хто з дому приносить, хто надає допомоги, зробимо консервацію, заготовку, і огірки, помідори, кабачки, потім... Закупили топчани для кімнати обігріву, обновили трошки, провели ремонт. В принципі, готові до 15 листопада. Такий переїзд і розширення є нагальною необхідністю, адже за даними спеціалістів, зараз на Рівненщині налічується приблизно 800 осіб, які не мають житла та потребують надання послуг з харчування і облаштування на нічліг. Любов Данчева, Дим Дроздюк, випуск новин.
Як зробити свій бізнес успішним, розповів провідний американський спеціаліст із лін-менеджменту Марк Уоррен під час майстер-класу для підприємців з Західної України, що відбувся у Рівному. Проект спрямований на зростання економічної активності місцевого бізнесу, а відтак підвищення виробничого та інвестиційного потенціалу нашого краю в цілому. Як прийшла зустріч та що нового для себе відкрили керівники виробництв, дивіться далі в нашому сюжеті. На майстер-клас із лін-менеджменту зібралося понад 200 підприємців із різних областей України. Сюди їх привела зацікавленість у процвітанні власного бізнесу. Протягом 4 годин тренер Марк Уоррен розповідав про три основні складові, які за короткий період часу можуть вивести підприємство на новий світовий рівень. За його словами, основна проблема місцевих бізнесменів полягає в бажанні отримувати лише прибуток від власної справи. По-перше, ви повинні мати лідерів найвищого гатунку, і це лідерство не лише на рівні керівництва компанії, а й управління країни, щоб створювати сприятливу атмосферу для розвитку компанії. За принципами лін-менеджменту свого часу розвивалися такі світові економіки, як японська та американська. Радник голови Рівненської облдержадміністрації Олексій Муляренко переконаний, що Україна теж у змозі повторити такий успіх. Українська економіка на сьогоднішній день дуже схожа на японську післявоєнну економіку. Да, коли, по суті, їм не було чого втрачати, тому їм легко було змінюватись. Якщо українська економіка, якщо українські підприємства на сьогоднішній день візьмуть для себе цю основу підходу до виробництва, ну і взагалі у підходах до всіх справ, да, то я думаю, що цей вибух може початися в Україні, і саме приємно, що може він розпочатися саме на Рівненщині. Вже за кілька днів Марк Уоррен планує відвідати місцеві підприємства, аби разом із керівниками даних виробництв впродовж 2 місяців на практиці застосувати набуті знання та навички. Вікторія Бондар, Віталій Гудилко, випуск новин. Рівнянам продовжують надавати безкоштовні юридичні консультації. Інформацію з питань оформлення субсидій можна отримати у громадській приймальні депутата Рівненської міської ради Святослава Євтушенка. Наразі такі консультації отримали вже понад 4 тисячі мешканців міста та області. Рівняни можуть проконсультуватися і стосовно інших питань. Звертатися потрібно за адресою Шевченка, 45, кабінет 48. Російські найманці, вочевидь, не зацікавлені в настанні миру. Як повідомляють військовослужбовці оперативного командування «Захід», бойовики продовжують вести обстріли позицій українських військових. Як минула попередня доба у секторі А, дивіться далі. Терористи продовжують ігнорувати мінські домовленості та використовувати заборонену зброю. За минулу добу у зоні відповідальності оперативного командування «Захід» зафіксовано 6 обстрілів бойовиками. І знову проросійські найманці, грубо порушуючи мінські домовленості, тричі майже 3 години поспіль зі стрілецької зброї та ГС-17 здійснювали обстріл Луганської теплоелектростанції в районі населеного пункту Щастя. Неспокійно було поблизу населеного пункту Кримське. Терористичний бандугрупування понад півгодини масованим вогнем били з мінометів калібру 120 мм та стрілецької зброї по військовослужбовцям оперативного командування «Захід». Також зі 120-мм міномету були обстріляні військовослужбовці опорного пункту, які обороняють підступи поблизу урочища Шаровкут. Відбуваючи атаки терористів, українські військові також працюють над укріпленням оборонних споруд. Інженерні підрозділи оперативного командування «Захід» не припиняють облаштовувати загородження, обладнувати капоніри, бліндажі, обшивати деревом траншеї та бліндажі, перекривають і перекриття для бліндажів. Основні напрямки дій противника по лінії зіткнення в секторі А залишаються Кримське та Болотяне. Також військові оперативного командування «Захід» на підконтрольній їм території зафіксували 9 прольотів ворожих безпілотників. Владислава Стецюк, Віталій Гудилко, випуск новин. Допоки українські бійці на сході боронять терени нашої держави, на Рівненщині добігає кінця 6-та хвиля мобілізації, за рахунок якої повинна відбутися ротація тих, хто відправився на Донбас під час 3-ї хвилі. Мобілізацією військовозобов'язаних займаються військомати та органи місцевої влади. Проте не всі ставляться до своїх обов'язків сумлінно. Так, на Рівненщині нещодавно військовою прокуратурою було відкрито 2 кримінальні провадження на місцевих сільських голів. Голова Вирівської сільської ради не забезпечив
доставку та не організував оповіщення понад 100 військовозобов'язаних, не забезпечив їх доставку до військомату. Внаслідок чого завдав немайнової шкоди, яка виразилася в підриві обороноздатності України та порядку комплектування Збройних сил України та інших військових формувань. Голова Княгининської сільської ради не подав у розшук та не вжив заходів щодо прибуття на медичну комісію до військомату близько 150 військовозобов'язаних, які підлягали обстеженню лікарською комісією та призову за мобілізацію, що завдало істотної шкоди порядку комплектування військових частин Збройних сил України та інших військових формувань у період дії загрози національної безпеки України. Вище згаданим сільським головам тепер загрожує штраф від 50 до 150 неоподаткованих мінімумів з доходів громадян або виправні роботи на строк до 2 років, чи обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Рівень щеплень маленьких рівнян від інфекційних хвороб помітно знизився. Про це прозвітували спеціалісти міського управління охорони здоров'я під час засідання міськвиконкому. Причина – відсутність вакцин, адже МОЗ не провело тендери і не закупило відповідні препарати. Яку небезпеку це може становити, дізнавалися наші журналісти. Лікарі б'ють на сполох. У Рівному помітно зменшилась кількість щеплень дітей від інфекційних хвороб через брак вакцин. Враховуючи те, наскільки мало отримали вакцин, у нас відсоток щепленості від нуля по деяких позиціях до 47 по поліоміеліту в шестирічному віці. 12, 20, 22%, ну, звичайно, дуже низький відсоток щепленості. Препаратів для щеплення катастрофічно не вистачає, кажуть лікарі. На сьогоднішній день лишилось тільки 1600 доз вакцини проти гепатиту Б, 1270 від епідпаротиту і краснухи та 1089 проти хіпу. Дещо можна купити і в аптеках, при поліклініках, але це дорого і потребує спеціальної процедури доставки, кажуть лікарі. Більшості ж вакцин уже немає в наявності. Використали всю вакцину поліомієлітну оральну ін'єкційну. Проти корі дифтерії, кору дифтерії і правцю використали всю, і всю вакцину БЦЖ. Все те, що треба, ці залишки у нас лишилися, оскільки от КПК не можна робити дітям, які не щеплені проти дифтерії. І в нас виходить така, тягнеться ланцюжок. Коли вакцини знову з'являться, наразі невідомо, але лікарі вже попереджають, наслідки від таких перебоїв можуть бути невтішні. Діти частіше хворітимуть на інфекційні хвороби, адже наразі є незахищеними. Занепокоєний цим питанням і міський голова, тому запропонував сформувати відповідне звернення до Міністерства охорони здоров'я та керівництва країни, аби вкотре привернути увагу до нагальних проблем в медичній сфері. Ірина Мороз, Роман Шикунець, випуск новин. Безпечне дитинство. Під такою назвою рятувальники краю провели навчальну акцію в оздоровчому таборі «Агатівка» для дітей – учасників АТО. Продемонстрували вони пожежно-рятувальну техніку та спорядження, а також ознайомили дітей з правилами безпечного відпочинку. Подробиці дивіться далі. Рятувальники вчили дітей. З метою організації безпечного літнього відпочинку працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій започаткували акцію «Безпечне дитинство», яка нині успішно проходить по всій області. Тому днями рятувальники завітали до оздоровчого табору «Агатівка», де нині перебувають діти учасників АТО. У цій зміні у нас відпочиває 250 діток, батьки яких є учасниками антитерористичної операції. Діти мали змогу поміряти бронежилет, потрогати боєприпаси, адже піднести свій дух патріотизму, який так необхідний зараз нашій державі. Наш заклад зацікавлений у проведенні таких заходів, і ми надіємося на подальшу плідну співпрацю. Для школярів, які відпочивали у таборі, рятувальники продемонстрували пожежно-рятувальну техніку та спорядження, ознайомили з правилами безпечного відпочинку на воді, нагадали, як поводитися з вогнем, а також на практиці показали, як правильно гасити пожежу. Піротехніки на прикладі муляжів продемонстрували різні види боєприпасів. А фельдшер-рятувальник роз'яснив дітям основні правила надання першої медичної допомоги. І проводимо серед дітей такі роз'яснювальні заходи. Відвідуємо літні табори відпочинку, показуємо їм пожежну техніку, яка є на озброєнні рятувальних підрозділів, розповідаємо про функції рятувальних підрозділів, які вони виконують. І сьогодні в дитячому оздоровчому таборі «Агатівка» було проведено захід, де діти змогли ознайомитися з наявним пожежно-технічним озброєнням підрозділу, побачити ті
побачити і почути ті задачі, які виконують працівники Державної служби порятунку в надзвичайних ситуаціях. Діти, в свою чергу, залишилися задоволені. Кажуть, дізналися багато цікавого та корисного для себе. Звичайно, мені сподобався цей захід, адже саме завдяки ньому можна багато чому навчитися, так само повторити, ну і якось відволіктися від інших думок, те, що батьків АТО. Для себе я багато чого дізналася, як треба гасити пожежу, як надавати першу допомогу. Будете робити? Тато знаходиться в зоні АТО. Кожного вечора до мене телефонує. Я чую вибухи, як стріляють. Мій тато завжди дзвонить до моєї мами, і мама дає завжди мені трубку, я з ним говорю. Працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій переконані, що подібні заходи допоможуть зменшити кількість нещасних випадків, і відпочинок молодого покоління стане безпечнішим. Любов Данча, випуск новин. На цьому ж у мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. Залишайтеся з нами та будьте в курсі останніх подій. Побачимось на цьому ж каналі. В цей же час бережіть себе.